І з 1 вересня усі 14 800 українських шкіл мають розпочати роботу в звичайному режимі. У разі погіршення епідситуації і переходу до червоної зони школи перейдуть на дистанційку. Однак жовта і помаранчева зони дозволять працювати тим школам, де щеплено 80% колективу. Зараз таких навчальних закладів одиниці. Загалом пройшли імунізацію лише 42% українських вчителів. Чи може вплинути дистанційна робота на рішення вакцинуватись? Ірина Маркевич продовжить. Нарада у сільській школі. Усі без масок, сидять впритул один до одного. Колектив налічує 86 працівників. 34 вакцинувалися. Директорка школи сама щепилася, а на підлеглих вплинути не може. Тільки констатує причини. Хтось боїться ускладнень після вакцинації, а комусь не дозволяє церква. Дехто може і з релігійної точки зору не хочуть вакцинуватися. Говорить про те, що це чіпування. Це село Княгининок на Волині. Регіон – абсолютний аутсайдер по вакцинації вчителів. Щеплено не більше 20%. Просто боюся за своє здоров'я, за своє життя. Ніхто не дає гарантії ні за що. Я не вакцинувалася і ще немає прикладів, коли вакциновані через багато років почуваються себе добре і нема побічних ефектів. Тому я, ще мене поки що ніхто не переконав. І навіть ті, хто щепився, зробив це не для того, щоб захистити себе від коронавірусу, а щоб не було претензій на роботі. Я хочу працювати в школі. Це основна причина. І в іншому випадку я б не вакцинувалася. У Міністерстві освіти і науки наголошують, вакцинація добровільна. Адміністрація шкіл не може тиснути на педагогів. Говорити може, примушувати вона не може. І вона, саме головне, що не можна вчителю заборонити працювати. Однак, як саме будуть працювати вчителі у разі нової хвилі пандемії, буде напряму залежати від кількості вакцинованих вчителів у школі. У разі переходу регіону до жовтого чи помаранчевого рівня епіднебезпеки, школи зможуть очно працювати лише за умови наявності там 80% щепленого персоналу. Боярський ліцей тільки підбирається до позначки у 80%. Із 130 працівників сотня вже щепилися двічі. І ще є охочі. Кожен сам приймав рішення, ніякого ми там тиску не чинили, але кожен з нас розуміє, що ми в контакті з дітьми. Велика кількість дітей, у них є батьки. Першими пішли щеплюватися ті, хто важко перехворів, каже директорка. А тоді з кожною наступною сесією вакцинації бажаючих ставало більше. Такий високий рівень вакцинації серед вчителів цієї школи адміністрація пов'язує з тим, що безпосередньо в освітньому закладі був організований пункт щеплення. Мобільна бригада сюди приїжджала тричі, тому доступ до вакцинації був максимально спрощеним. Перерва 15 хвилин, спустився, провакцинувався. Колега підмінив на уроці, він посидів півгодини біля лікаря і піднявся далі, проводив урок. У цієї школи є усі шанси зберегти живе навчання у разі погіршення епідеміологічної ситуації і переходу у жовту або помаранчеву зони. Однак поки таких освітніх закладів одиниці, бо на початок нового навчального року щеплено менше половини педагогів в країні. 42% педагогічних працівників дошкільних, загальноосвітніх і позашкільних закладів вакциновано. Це приблизно 500 000. Щоб щепити більше вчителів, Міністерство освіти разом із Міністерством охорони здоров'я міркують про відкриття пунктів щеплення безпосередньо у школах, аби для вчителів максимально спростити процес вакцинації. Ірина Маркевич, Тетяна Хомич, Андрій Романок та Віктор Макаревич. Спецкор 2+2.